Забобони, гороскопи, всякі сни і всяке таке різне. Дякую Богу за все це. Мене звати Галя. Я приїхала рік тому на редколекції. Я була важко хворою, у мене був рак 4-ї степені. Мені вже ніхто не давав процентів на життя. Але коли я була тут на редколекціях, мені дійсно Ісус зцілив двійним зціленням духовно і тілесно. Я дуже йому дякую. Моє життя перемінилося, і моя сім'я, і діти. Я дуже щаслива. Мене звати Андрій. Я багато років займався бойовими мистецтвами. І тут більше 15 років, сам 10 років викладав. Але тут мені дали зрозуміти, що це є дорога, яка веде в пекло. І я не вернувся. От. І звільнився також від віри в гороскопи, в сни, відмовився від алкоголю, і сигарет, від всього. Тоді є жива віра і живе спасіння в Бога. Я жителька Підгорець. Як не дивно, мені буде 50 років, але я народилася 5 років тому. Я народилася для Ісуса. Я народилася для того, на тих реколекціях, завдячуючи тим владикам і їхнім реколекціям. Я навчилася молитися, і я ту молитву донесла до своєї домівки. До своєї домівки, де ось зцілилися з алкоголю мій батько і мій чоловік. Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло. Я приїхав до Підгірець на реколекції 5 років тому, і ці реколекції змінили моє життя. Те життя, яке я вів попереднє, воно абсолютно було не таке, яке подобалося Господу. І тут я знайшов ту силу і ту підтримку, щоб змінити своє життя. Зараз ми маємо спільноту молодих людей, з якими разом молимося, з якими разом їздимо на прощі, з якими разом можемо славити Бога. І разом ми знаємо, що ми можемо дійти до спасіння. Тому що людина одна, вона нічого не може, тільки як є спільнота, ми разом можемо дійти до Бога і до вічного неба. Мене звати Галина з Равируської. Хочу засвідчити, що я тут дістала зцілення як тілесне, так і духовне. Я зрозуміла, що душа моя пробудилася з такого літургічного сну. Тобто я ходила до церкви чисто формально. Прийшовши, побувши, служба Божа була для мене надзвичайно довгою. Мені здавалося, що це вже цілий день. Так, це було довгі роки тягнулося, цей літургічний сон. А сюди, приїхавши у Підгірці на реколекції, я хочу сказати, що я відчула Бога живого. Ну, це щось таке незвичайне, щоб відчути Господа, який тебе направляє, яке є світло, і тобі говорить, так ось роби, це добре і для тебе, і для ближніх, а так не роби, тому що тобі буде найгірше. Власне, хотіла саме це засвідчити, таке от зцілення мені в такому плані. Мене звати Оля. Я сюди прийшла років 3, напевно, тому, коли дістала таку хворобу зовсім неприємну і поставили діагноз мені рак 3-ї степені. Заспокоєння я знайшла тут, в Підгірцях. І коли я пройшла курс реколекцій, один, другий, це, напевно, може було 5-6 раз, я дістала силу, навчилася читати Євангеліє, яке в мене дуже довго стояло на поличці, порохами пропадало, неможливо було до нього добратися. Я пізнала Бога, зрозуміла, що як Господь нас любить. Навчилася жити з Богом. Ми саме зрозуміли з реколекції, що просити зцілення – це одне. Но думати найбільше і найгідніше – це за спасіння душі. Ще один цікавий факт у Підгірцях пов'язаний із цими ж монахами. Відколи вони відправляють служби у старій церкві, відновилася статуя Йосипа з Ісусом на руках на подвір'ї біля храму. Найкраще прийти і побачити, і переконатися, що дійсно тут є Ісус живий. Між нами ми його кличемо і хочемо з ним жити, і хочемо, щоб він діяв у наших серцях. І так всіх ворогів запрошуємо до покаяння. Бог